Пройшов рік від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ відбили близько 100 атак ворога та знищили ще 970 окупантів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 24 лютого, окупаційні війська Росії втратили 146 820 військових, 3363 танки, 6600 бойових броньованих машин, 2363 артилерійські системи, 474 реактивні системи залпового вогню, 247 засобів протиповітряної оборони, 299 літаків, 287 гелікоптерів, 2033 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 5224 одиниці автомобільної техніки та 229 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.